14 вересня, поліклініка Бородянська, фонд Project Cure, привезли нам розходні матеріали. Зараз надамо слово керівнику проєкту Валерію, який більш детально розкаже про те, що завезли на поліклініку, в якої кількості. І для чого? Дякую велике. Доброго дня, мене звуть Валерій. Я представляю американський благодійний фонд Project Cure. Ми вже працюємо з цією шановною організацією не один рік, дуже багато чого зробили. І найважливіше, що також частку цієї допомоги, що було надано Україні від цієї спільноти американської, ми можемо нарешті надати і Бородянці, яка так пострадала в першу чергу. Це найважливіше. Нехай це невеличка наша дуже та частина, яка потрібна. Ми спеціально відбирали те, що саме потрібно зараз людям. Оце найважливіше. І ми вдячні всім, хто нам допомагає це зробити. Найважливіше – це маленька користь. Врач, лікар нам розкаже, що може вам сказати, яке що там із медичного передавати. З медичного обладнання самої гарні інструменти передали, і перев'язочні матеріали, які потрібні зараз для надання медичної допомоги населенню, і системи, і крапельники. Все, що потрібно, в них організація предоставляє. Дякуємо їм за допомогу. Дякуємо також Бучанській районній раді і Володимиру Дубасу, Святославу Куценку за нашу спільну роботу. Дякуємо. А я як представник Бородянської селищної ради та громади висловлюю велику вдячність американському народові, представникам організації Project Cure за ту допомогу, яку вони нам надають, за ту підтримку, яку ми маємо від вас. Разом сила, дякую волонтери, дякую донори. Ми дуже-дуже в цьому нуждаємось. Дякуємо всім. Разом до перемоги. Разом до перемоги.